У спортивному залі навчально-виховного комплексу номер 1 – звичайний урок фізкультури. Діти грають у волейбол та баскетбол. Готуються до майбутніх спортивних звершень. Серед останніх здобутків – перше місце у дівчат на районних змаганнях з волейболу. Чергове тренування з новенькими м'ячами. Спортінвентар навчально-виховному комплексу номер 1 подарували представники Фонду соціального розвитку «Майбутнє». Кажуть, вже не вперше допомагають НВК і готові підтримувати його і надалі. Мені приємно допомагати людям, школьникам. Я пам'ятаю своє школьне час, воно для мене незабуваємо. Тому хочеться зробити так, щоб воно було незабуваємо і для дітей. Этой школы. Существует программа в нашем фонде по развитию молодежи и спорта, согласно которой мы работаем по предоставлению спортинвентаря, который необходим школам для того, чтобы заниматься спортом. Керівниця навчального закладу дуже радіє успіхам своїх вихованців. Говорить, щоб їхні спортсмени і надалі показували гарні результати, при нагоді звертається по допомогу до усіх небайдужих. Цього разу знову відгукнулися представники фонду соціального розвитку «Майбутнє». Так, мабуть, доля звела мене з фондом «Майбутнє». Це був грудень місяць. Перший наш спільний захід – це було привітання дітей школи і садочка, і працівників з Новим роком. Дуже рада, щаслива, що ми можемо тепер і дітям, і підгороднянам сказати, що наша праця продовжується. Директорка Підгородненського НВК розраховує, що шкільна колекція спортивних кубків збільшиться вже незабаром. І вихованці цього року при бажанні – зможуть без проблем стати студентами Державної академії фізичної культури та спорту. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».